Потреба у лікуванні хронічних захворювань і набутих за період епідемії ковіду і майже 3 місяців війни неабияка. Планові госпіталізації, оперативні втручання тривалий час не проводилися. Крім того, суттєво зросло навантаження на медичну систему Закарпаття, адже надають послуги не тільки місцевим жителям, а й вимушеним переселенцям, які отримали прихисток у нашому краї і прибувають, як правило, з букетом хвороб. Тож можливість якісного і безкоштовного лікування за кордоном наразі набуває особливої актуальності. Як скористатися можливістю лікуватися за кордоном, розповів очільник Департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної військової адміністрації Анатолій Пшеничний. Міністерством охорони здоров'я чітко, скажімо так, наявний, який вже втілюється в реальність алгоритм щодо продовження лікування пацієнтів за кордоном. Скажімо, цією можливістю можуть скористатися абсолютно всі, не в залежності від того, чи є внутрішньо переміщена особа чи ні. До сьогодні дійсно 12 конвоїв переведено в Європу із числа дітей. Зокрема, це болева частка, це є дитяча онкологія. Тому і так же сам налагоджена робота із провідними клініками Європи щодо лікування дорослих. Два заклади Львова – це Західноукраїнський та обласна клінічна лікарня – займаються підготовкою пацієнтів, а також супроводом необхідної документації – перекладом на мову приймаючої країни. Якщо у людини є потреба, немає можливості отримати тут, чи, наприклад, не проводиться ті чи інші мероприємства в Україні, то може скористатися цією можливістю продовження або отримання лікування за кордоном. Безкоштовно? Так. Це є безкоштовно, формується бригада, тобто людини вибирається абсолютно клініка, по специфіки клініки є зареєстровані, щоб вони готові надавати українцям допомогу. По профілям формується, скажімо так, категорія людей, по тій чи іншій патології відправляється. Це є і клініки Польщі, Німеччині і Сполучених Штатів Америки. Перелік діагнозів досить великий. Найбільше потребують лікування пацієнти з онкологією, як діти, так і дорослі. Фактично більшість хворих за потреби можуть скористатися можливістю отримати якісні медичні послуги за кордоном безкоштовно.